26 квітня, 24 рік, Миколаїв. Вітаю вас, хто спостерігає. Що, приїхали ми на соняшник свої, так сказати, демпосіви, але демпосіви ми самі собі робимо. Нам ніхто не надає насіння, все ми купуємо. Тут були посіяні соняшники Суомі, Сузука. І від Лідея Ароматік. Ну, сіяли ми його 12 квітня. Сьогодні у нас 26-те. Це пройшло 2 тижні. Ну, хто спостерігає, хто їздить. Ну, що ми маємо? Маємо ось, ну, так непомітно, ось так, о, ось так буде помітніше, ось рядочки. Це Ароматік. У нас краї оціяні, ну, аж он мішок там у нас. Все, маємо сходи. Сходи маємо, як завжди, гарні. Все, один, два, три, я вже мільйон раз показував. І так через кожних 3/4. Де-не-де є в нас ось такі там пропуски, ось. Ну, начебто нічого не зійшло, але він попав десь в суховату землю, мабуть. Є, ми шукали, один, два, три, те, що, ну, дійсно могло десь і не посіяти. Це таке, це ніякі сівалки так ідеально не сіють. А є таке, що ми знаходили, що воно десь попало в суховлажну землю, і воно довго сиділо, ось воно тільки-тільки на досході, є тільки, ну, що проклюнулось, тому що після дощів промочило. Це соняшник Сузука. Ну, телефон так не передасть, але рядочки до схожості, поки в нас в цьому році ні до яких компаній немає претензій. Ось Сузука. Видно, не видно. Ну, рядочки видно. Теж схожість більш-менш нормальна. У нас було все протруєно. Купували ми протруєне насіння інсектицидно-фунгіцидно. Ще з якимись там... А, ні, це лідеївські там добавки, щоб краще. Ну, лідеївські дійсно такі лапухи. Ароматік, йо-майо. Що в нас ситуація? Ситуація ось. Зійшло просо, ну це де посіяно по просі. Тому що у нас тут поле, хто вперше... Кому цікаво. Пів поля було просо, пів поля ячмінню посіяно. Поки по просу, тільки сходить просо. Ну, ми вже закупилися гербіцидом трошки. Поки що на цю ділянку. Тут у нас 10 гектар, де по просу соняшник. Піде, якщо злаковий туди далі, купимо і туди. Все вже маємо в запасі. Ну, сходи дуже добрі. Більше ніяких бур'янів немає, які будуть бур'яни, то спрацює, теж ми вже купили спеціально Містарт, Альфа Смарт, він іде, ну, трибуроно-метил, який дійсно іде, написано саме на соняшник. Його не пишуть, що цей Містарт на... зернові, хоча трибурон метил, ну, пишуть, що на соняшник. Це ми перейшли, бачимо ситуацію по ячменю. По ячменю, ось у нас тут, це в нас Суомі. Ну, Суомі трошки менші сходи, але, що помітно, я вже казав, показував, берізка. Тут дуже величезна берізка. Дуже до хрена її цієї берізки. А ну давайте розповідайте, що зробити з берізкою в соняшнику. Хоча я берізку як соняшники не признаю, що це якийсь бур'ян, який її зашкодює соняшнику. Він її не закриває, вона понизу може поплестися там щось. Але знову ж, хто перше і для себе, для нотатку. Межа. Тут ячмінь, тут просо. Поле раніше було за одне. Ось такий вигляд, воно мало за одне. Це
Є такий Андрій Борисович, він там колись спрашував, чим вивезти берізку. Ось яскравий приклад. Ну це, можливо, і сплошняк. Тут ми працювали з сплошняком. Сплошним гербіцидом перед посівом соняшника. І потім ми агрітоксом. Агрітокс також добре забирає берізку. І ви бачите ситуацію. Ось так, тому що я балакав тільки за агрітокс, але спомнив, що ми тут працювали ще з сплошним гербіцидом. Ми завжди під просо готуємо, і в цьому році так уже закупили, гліфосатом, задуваємо. Сіємо, ніхто не культивує, нічого. І ось, бачите, як ми від берізки підчистили. А тут, ситуація, звісно, мені не сильно подобається, зовнішній вигляд. Хоча я розумію, що для берізка нічого страшного не зробить. Ну, неприємно, неприємно. Хоча, можливо, там якихось 50 грам гранстару і щось її потім притормозить. Суомі. Суомі. Зійшло. Просто трошки менше. Ось, знову ж. Один, два, три. Один, два, три. Все. Є. Посходило, де не зійшло. Маємо надію. Ось, один, два, три. Тут щось не зійшло. А, ось воно зійшло. Бачите? Я казав, сходить. Пошкоджень немає. Все. Все добре в нас. Хоча казати, що все добре в нас, не можна. Тому що заздрить хтось буде. А заздрість недобре вилазить. Сходи отримали. Сказати, що у нас все добре, не можна. Бо в нас йдуть бур'яни. По ячменю пішли бур'яни. Рядочки стоять. Ну це обсівали край, це ароматік. Ароматік лапухи. Поки, як я кажу, претензій немає до виробників, все, розповідати 10 разів одне і те саме повторяється, сенсу немає. Дякую за увагу, підписуйтесь, спостерігайте, не забудьте, хто як думає, хто як бореться в посівах з берізкою. Інші бур'яни не цікавлять, вони гранстар їх прибере по-любому, а ось зачищати сплошняком треба. Треба було сіяти знову просою. Дуже гарно просом, значить, вичищати поля. Ось отак знову стану на межі. Мені аж самому це цікаво і подобається. Наскільки тут вичищений фон по просу, а тут набагато... Ну, виглядає зарощим, але тут окрім берізки нічого немає. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка. Слава Україні!